Черговий гуманітарний вантаж зібрали волонтери Хмельницького обласного фонду «Вікторія». Куди саме відправляють, просять не озвучувати ради своєї ж безпеки. Кажуть, в одну з найгарячіших точок. Ось ця машина має стати в нагоді українським розвідникам. Адже хлопці їздили на вантажному автомобілі на розвідувальні операції, тому ми дуже сподіваємося, що цей автомобіль полегшить їм виконання і проведення бойових дій. Багато речей, які знесли жителі міста, так, районів, сухі борщі, там, маскувальні сітки, багато речей. Автомобіль знаходився на балансі одного з чимировецьких підприємств. Його пофарбували, довели до ладу мотора та інші агрегати. Закликаю всіх підтримувати цю волонтерську діяльність, не зупинятися. Шановні подоляни, хай це відізветься в вашому серці. Відчуйте себе. Якщо не маєте можливість допомогти коштами, продуктами, якимись іншими речами, розкажіть це своєму сусіду, другу, брату, товаришу. Можливо, хтось у вас знайомий служить. Адже кожен з нас на своєму місці, насправді, це є велика допомога на сьогоднішній день нашій армії. Заклик, як ніколи, актуальний. Волонтери констатують, що останнім часом жителі області не так активно долучаються до підтримки вояків. Изначально, когда только начинался волонтерские движения, все, то люди были более активные. Они пытались узнать, и что необходимо, и куда, и кому это будет ехать. То есть информацию собирали максимально и пытались максимально помочь. У нас находится на Подольской 93 пункт сбора. Это так называемый офис-центр. Там есть мебельный магазин, и мы там собираем всю помощь, которую нам приносят люди. Найперше, військовим потрібні теплі речі, продукти харчування і медикаменти, зокрема обезболюючим.